Так, дивіться, це прицеп від машини рефрижератор. Так званий холодильник. Його стінки там з якогось пінопласту. І дивіться, що мій начальник придумав. Голова називається розумно. Ось такий розсадничок зробили. Отоплення тут немає. Я буквально годину назад включив лампці. Лампи ось зверху. Це звичайні світодіодні лампи. Ось тут вже гаряче. Температура була 5 градусів. І от буквально за годину 3 градуси піднялося. Якщо воно сутки тут попрацює, в минулому році у нас була температура 30 градусів, це 100%. Для того, щоб її збивати, вон там в кінці насос. Це насос у нас використовувався на наддув теплиці. Ми його зняли, сюди вставили. І от такі вентилятори, щоб зверху гаряче повітря. Коротше, змішувало по цьому розсаднику. Тут я вирішив цибульку посадити. Цибулька називається Штутгарт. Ну, так мені говорив продавець. В інтернеті почув. Тут салатик листовий. Вон в кінці його мишки поїли. Сьогодні яди порозкидаю. Ну і така, коротше, ідейка. В чому заключається ідейка? Рефрижератор коштує приблизно 2000 доларів. Сьогодні 2023 рік, хто не знає. В цьому розсаднику 8 стелажів. На кожному стелажу 13 метрів длина. На кожному стелажу 10 таких ламп. Якщо їх всі включити, це в час буде 3 кВт, там плюс-мінус. Коротше, в місяць це в мене 10 тисяч на світло. Топить не треба. Батареї, коли ставимо, 50 градусів тут. Так що отака ідейка. Ну, звісно, вмісто теплички треба поставити таких рефрижераторів 5 штук. Ну, в принципі, воно те саме. На отоплення буде дешевше. Не дякуйте, ставте лайк і підписуйтесь.